Спека не відступає. Рятувальники б'ють на сполох та просять бути пильними, щоб запобігти розгортанню пожеж, яких і без того чимало. У Городенківському районі вогнеборці вже 3 дні ліквідують полум'я на торф'яному полі площею 10 гектарів. Кажуть, ситуація ускладнюється браком води, тож довелося перегородити місцевий потічок на відстані 5 кілометра. Сильне зниження рівня води у річках спостерігається по всій області. Під Нижнівським мостом Дністер обмілів настільки, що на його дні помітили авіаційну бомбу часів Другої світової війни. Вона там пролежала ще від 40-х років, коли ще бомбили Нижнівський міст, хотіли розбомбити. Так вона там впала в 50 метрах від моста. І аж тепер, коли Дністер критично пересох, вона стало її видно. Наші піротехніки її знешкодили. Буквально миттєво ми прореагували, виїхали, забрали. Тому що ви розумієте, що люди відпочивають біля води, в 50 метрах знаходиться міст стратегічного значення для держави, можна сказати. І по ріці ходять плоти. Занепокоєні і лісівники кажуть, чи не в найбільшій небезпеці нині підшефні їм угіддя та масиви. Крім того, є ризик виникнення пожеж у горах, загасити які дуже складно. Віддалений масив, коли треба йти 3 години до місця пожежі, туди неможливо доставити воду, техніку, вітри, які здіймаються на вершинах. І цей процес набагато легше запобігти йому, ніж його припинити. Коли температура знизиться, метеорологи достеменно не знають. Кажуть, 14-15 серпня очікуються короткочасні дощі, але вони суттєво не вплинуть на ситуацію. Прогнозують, що стовпчики термометра опустяться наступного тижня лише на 3-4 градуси. Водночас фахівці констатують, за багато років метеорологічних спостережень такого тривалого спекотного періоду не пригадують. Такі спекотні дні спостерігалися в серпні 2000 року, в липні 2007 року, десь тривало 3-4 дня, температура досягала до 35-37 градусів також. Але абсолютно максимум температури у нас спостерігався також в серпні 1946 року і досягав до 37,3 градусів по Івано-Франківську і по Коломії в той же час 37,3 градусів. Щоб попередити пожежі у природних екосистемах області, рейдові групи проводитимуть роз'яснювальну роботу та штрафуватимуть порушників, які розкладають багаття у лісах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.